Ціна на апельсини та соковий концентрат на світовому ринку зросла в півтора разу. Якщо торік тонна цитрусового продукту коштувала 1400 доларів, то нині дві з половиною через неврожай цих фруктів в основних регіонах експортерах. Ми маємо долати серйозну хворобу жовтого дракона, яка вражає пельсини. Так її назвали, тому що найперше вона вразила сади Китаю майже століття тому. Поширенню дуже сприяє вітер, який переносить збудників. Збудники жовтого дракону бактерії, які мають комахи, що харчуються соком цитрусових. Заражене дерево далі плодоносить, проте такі фрукти не дозрівають до кінця а отже, непридатні для приготування соків. Штат Флорида щороку отримує 9 мільярдів доларів від експорту цитрусових. Це другий за обсягом ринок у світі. Гадаю, ми можемо навіть збільшити ці показники, якщо знайдемо спосіб знищити шкідника. Якщо ні, то прибутки значно знизяться. Нині, окрім сполучених штатів, хвороба вразила Коста-Рику, яка також великий експортер цитрусових. Щороку вона продає їх на суму 141 мільйон доларів.